основна місія нашого центру, нашої військової частини, це військові та воєнні дослідження, вивчення історії Збройних сил України. 16 листопада в Охтирському міському центрі культури та дозвілля «Княжа» протягом дня працювала мобільна виставка, присвячена українській армії. Експозицію зі стендів і прапорів, видів та родів військ підготували у Центрі досліджень історії Збройних сил України, розповідає старший офіцер центру Володимир Сімперович. Ми привезли два мобільні виставкові проекти. Перший під назвою «Сучасне військо крізь призму минулого» і друга виставка під назвою «Волю вільних не зламати». Перший виставковий проект розповідає про українське військо, про його історичні традиції, про його сторінки воєнної та військової історії. Друга виставка «Волю вільних не зламати» розповідає про 10 українських міст-героїв. Після презентації в Харкові Охтирка стала першим містом, де запрацювала мобільна виставка, розповідає Володимир Сімперович. Для відвідувачів працювали два екскурсоводи водночас. Вважаю цей захід дуже доречним, так як молодь може ознайомитися з бригадами, з історією бригад, більш заглиблитися в розуміння того, що зараз відбувається. І це й цікаво, бо наша історія була дуже поверхньою, а тепер ми можемо більш детально з нею ознайомитися. Вчителька Єлизавета Булатова прийшла разом зі своїми учнями. Вона – класна керівниця випускників. Жоден хлопець її класу, говорить жінка, не пропустив похід на виставку, де екскурсоводами є воїни. Діти повинні знати, да, з різних джерел, взагалі, що сьогодні відбувається. І так як цю виставку і цю подію я бачу, що будуть проводити військові, то вони, як ніхто інший, зможуть моїм учням, нашим учням донести все ж таки, що сьогодні відбувається в нашому суспільстві. Мені дуже сподобалась екскурсія, все дуже цікаво. Можу виділити декілька періодів, які мені найбільше сподобались. Період Гетьманщини, Центральної Ради, УНР. Біля стендів з інформацією про міста-герої Богдан Рубан, говорить, згадав лютий минулого року. Я пам'ятаю, як російські військові бомбили район Дачний, що було дуже чутно. І як над Охтиркою літали ворожі літаки. Враження залишилось дуже хороші, виставка була дуже цікава. Досить багато інформації про історію України, про історію військ України. Ми зараз творимо історію, ми її не пишемо, ми її робимо. Без історії не уявляємо свого майбутнього. Як можна говорити про майбутнє, якщо не говорити про наших дітей? Вони є майбутнє. В найближчих планах, говорить Володимир Сімперович, планують об'їздити усі міста-герої та обласні центри. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини, Сумщина.